Ну що, продовжуємо зборку двигуна. Права частина у нас вже закрита, вже встановлене щеплення, закрита кришка. Тут теж можна закрити буде, тільки оце помазати тоді солідолом. А так, в принципі, права частина мотора вже зібрана. Можна переходити на цю сторону. Вона або поршньову одягати. Ну, спочатку соберемо тут весь механізм, поставимо ролик, заведемо цепок і поставимо, закриємо цю кришку вже. Сальники тут скрізь поміняні. Можна буде оце діло отак закрити. Але перед цим тут все собрати. В принципі, чим зараз і займемося.